Весільне взуття, ковдра, каска, дитячі іграшки, листи з в'язниці та світлини. 7 валізи з речами правозахисників, яким довелося тікати з дому чи сидіти у в'язниці, стали експонатами виставки «Валізи правозахисників». Сьогодні її відкрили у бібліотеці Короленка в Чернігові. Побувала там і наша знімальна група. Деталі дивіться у сюжеті. Ми з моєю супругою виїхали в 2014 році з Луганська. После того, как я на сутки попал на подвал, захваченный СБУ, и после этого мы вынуждены были организовать, наверное, побег это можно назвать. И основное, наверное, это можно говорить о нашей свадебной обуви. Мы планировали за год до конфликта свадьбу и были вынуждены выехать. Выехали мы 7 мая, а свадьба была назначена на 7 июня. И когда мы выехали, мы сначала были в растерянности, что нам делать с этой свадьбой. Первая покупка наша совместная была с женой, это одеяло. Собственно говоря, это одеяло мы и вывезли. Почему оно перевязано с лентой? Потому что мы вывозили с собой флаг, кокарда с трезубом, которую я нашел как раз, когда сутки находился в СБУ. Мы эти вещи запаковали в одеяло, и одеяло перевязали георгиевской лентой. Мы таким образом просто перестраховывались, да, чтобы отвлечь внимание, чтобы не было желания распаковывать это одеяло. Вот это другое одеяло. Наше одеяло по-прежнему у нас дома, мы под ним спим. Сейчас мы живем в Киеве и продолжаем заниматься правозащитной деятельностью. Мы не можем вернуться домой, потому что мое лицо там знает. Я там в списках, і в'їхати туди я не можу. Задумка була така, щоб познайомитись з реальними історіями реальних людей через їхні валізи. Чому ми саме обрали концепцію валіз? Тому що валіза – це досить символічний предмет. З однієї сторони, валіза – це втеча, з іншої сторони, це валіза як переїзд, з іншої сторони, валіза – це як, знаєте, ну, мабуть, мрія про щось краще. Ну, і також валіза – це інколи буває весь дім, який залишається у людини, коли вона опиняється в такій ситуації. В ситуації, пов'язаній з ризиком, пов'язаній з її діяльністю. І змушена дуже швидко думати про те, що для неї цінно, що для неї важливо. Від кожного чемодану, від кожної валізи йдуть такі жовті стрічечки до карти, і саме по карті показано шлях переміщення кожного із цих людей. В багатьох із цих валіз є речі оригінальні, які вони передали нам спеціально для цієї інсталяції, бо ця тема для них є теж дуже важлива. Ну, частину речей ми підбирали для того, щоб було зрозуміло, власне, чим займаються ці люди зараз. І я рассчитывала просто на то, що це будуть чемодани, в яких будуть представлені різні там бумаги по правам людей і по прочій сутності, касающихся прав. Но ми навіть не ожидали, що це будуть історії реальних людей, там їх судьби. Я переселенка з Криму. Я дивилася на ці валізи і згадувала, як ми вимушені були збиратися. Я згадувала, як ми приймали рішення виїхати з окупованих територій. Це дуже затронуло.